Так, вітаю на каналі Фіалочка Вязалочка. Сьогодні в нас по плану пересадка патрикосмеї. Ну, по-перше, це буде практика. А по-друге, хто ще не знає і не бачив корневище дорослих патрикосмеї, має нагоду її сьогодні побачити. Хто не в курсі, стебла в патрикосмеї немає. Від слова взагалі. Є тільки точка росту і під нею пучок коріння. А хто трішки з біологією, саме з ботанікою, знайомий, той має трішки уявлення, що це таке. Це таке розгалужене пасмо корінців, яке йде від одного центрального. Ну, в деяких видах рослин воно більш явно, цей центральний корінець, а в деяких не сильно. Це патрикосмея вид мінор. Її квіточки ви могли бачити на останній, передостанній виставками. Ще ні, на передостанній вона ще не була квіточою, я просто розетку приносила. Ось. А на останній вона вже була у всій красі. Зараз я знімаю керамзит. Він слугував такою, таким буфером між субстратом та листям, щоб зайва волога не потрапляла на листочки. Так як вони сильно ворсисті, це може призвести до гниття. Це пенючки, листочки, які я знімала на виставці. Так, що в мене там далі? Ще камінчики. Ой, останній раз я її пересаджувала літом. Десь посеред літа це було. Шкода, не записала точну дату. Ось, момент істини. Знизу можете бачити, що вже тіснувато. Так, запах який торфу. О. А тут, окрім торфу, перліту, є ще частина моху сфагнуму, для того, щоб не так часто було поливати. Плюс, наскільки я пам'ятаю, знизу також є шар керамзиту. Ну, ми зараз точно побачимо. Вона без поливу тиждень, але так як на балконі в мене волого і, хотів сказати, сухо, волого і прохолодно, то вона досі така, о, пішла. Так, зараз я вам покажу ось цю красу. Хай лялька, клас. І нічого не падає. Здорова коренева. Супер, зараз ми будемо її очищати від старого субстрату, від частини кореневої, від ось цього дренажного керамзиту, який вже є частиною субстрату. Ну, це результат правильної агротехніки і правильно підібраного, власне, субстрату. Так. Ось так. Починаємо працювати. Там, щоб ви зрозуміли, одне коріння. За цей короткий час воно так розросло, що класичним способом я більше пошкоджу. Ну, класичний, так як я показувала. Зазвичай, як симполі пересаджую. Так, швиденько вниз. Звісно, хотілося б. Яка вона? Гарнюня. Так як мінор з невеликих видів, то пересадка в більшу плошку. Ну, не є необхідною. Отак.
До речі, коли листочки перекриваються, ось тут ви можете бачити світліші частини. Ось, листочок ось так. Він так виглядає. Це не хвороба, це просто тут неактивні хлорофіли. Ті клітини, які виробляють енергію, які взаємодіють, власне, зі світлом. Ну, одним словом, якщо потрібна ботаніка, пишіть в коментарях, буду видавати вам більш наукову термінологію. А так, щоб сильно не переживали, такий колір нормальний. Все. Бачу павучок. Це маленький павучок. Маленький павучок. Так. Отакий спосіб розпушувати ком земляний є менш травматичний, ніж рвати пальцями. А так як у нас тут. Ого, скільки коріння. Так, ця частина. То все пеньочки були. Залишились основні корінці. Молоде я зняла, ну, логічно, тому що молоді корінці вони були по краях, і там, ну, через те, що я коли поливала, я ж поливала по краю горщика. І самі тоненькі корінці, які вбирають вологу, вони були там. Зараз я також зніму. Не знаю. Може, один, може, два ряди листочків. Власне, так як ми вчиняємо з синполіями. І посаджу в цю ж саму плошку. Ці листочки можна використати для розмноження. Власне, що я і зроблю. Дивіться, ось так відламувати краще не треба. Бачите, пеньочок залишився. Треба ламати так, щоб відламувалось аж по саму шийку. Ось так. Тоді з цього місця воно трішки підсохне, і з цього місця теж підуть корінці. То, на відміну від фіалки, петрокосмея, ну, від слова взагалі немає тої так званої шийки. Ось, в принципі, що ні. Ось, якраз тут можу показати вам, як ростуть корінці. Ось, ви бачите, що ось тут був листочок. І прямо-прямо з
ніжки з черенка листочка йдуть корінці вниз. Точно так само і ось ці всі листочки, вони начебто є частиною кореневою. Ось, ось так. Тому ну, все пов'язано. Коли ми трішки посадимо, трішки присипимо ґрунтом, звідси запросто підуть корінці. Не так, як буває у сенполі, що ви ніжку заглибили, а потім при пересадці дивитеся, там кореневої немає, просто ніжка в землі. Тут такого не буде. І так, ось такий приблизний розмір він має. А цей раз я не буду використовувати дренаж, тому що рослина у нас велика, тобто доросла. І субстрат у мене буде мій класичний для сенполі. Так, як ми його вже трішки були поскубли, то ось це можна і залишити, я думаю. Хоча сенполі ми роблять так. Тепер робимо широку, таке гніздечко широке. Бажано, коли ви його посадите, трішки пригорнути і припідняти, щоб корінці трішечки розпрямились. Це допоможе їм швидше піти в ріст. Так, де моя чарівна паличка? Так, все це робиться. Або такою паличкою, або тою, що мій старший режисер забрав. Це, я кажу зараз про ніж з набору для праці з пластиліном дитячий. Такий пластиковий. Ним теж дуже класно це все робити. Трішки присаджуємо. Я зараз до упору ось так. До розетки і трішки присаджую. Розрівнюю субстрат. Зараз може здати, що повінця. Але коли ми його поліємо, якраз залишиться місце для керамзиту. Так, а тепер беремо і трішки припіднімаємо. Так, наче рівно. Так, рівняємо не по листку, а по центру. Це важливо. Нам головне, щоб центр був по центру. От зараз. А він трішки не по центру. Ну нічого. Зараз я його трішки посуну. Ось так. Субстрат не має бути вологим. Якщо у сенполі можна там, якщо потрапить, почекали, щоб висохло і все, то у петрокосмеї знизу ну, дуже волохаті листочки. І якщо на неї потрапить волога ще й з ґрунтом, то ну, уявляйте, так? Краплинка бруду вилого. І поки воно висохне, особливо зараз прохолодно, листочки можуть просто-напросто почати підгнивати. Ну, а далі, власне, те, як ви дивились в цьому відео, що вискочила підказка. Зверху я зараз трішки полю, викладу керамзит. І все. Надалі буду чекати цвітіння цієї краси. На цьому все. Дякую за увагу. До скорих зустрічей. Бувайте!